З 1 вересня у Кіровограді запрацює освітня карта. Ініціатор її створення, управління освіти, поки ж презентували демо-версію. На сайті управління буде карта всіх закладів освіти Кіровограда. Кожен охочий зможе обрати будь-яку школу, садок чи училище та прочитати всю інформацію про заклад. На сайті зберуть наповнюваність класів, інформацію про капітальні ремонти та харчування дітей. Тож буде інформація, яка сума виділена з загального фонду міського бюджету, скільки на заробітну плату, на харчування, на енергоносії, тому що деякі батьки думають, що якщо вони допомагають закладу, то більше ніхто заклад не фінансує. Також буде звітність батьківського комітету за квартал.